Добрий день, на зв'язку з ТСН.UA головний сержант взводу 5-ї окремої штурмової бригади Сергій Крайняк, який перебуває на Бахмутському напрямку, де багато місяців ведуться запеклі бої. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз довкола Бахмута? Ситуація у місті за останні кілька днів погіршилась чи покращилась? І яка атмосфера зараз у самому місті? Наразі сказати, щоб ситуація змінилася, я б не сказав. Останні кілька днів вона залишається контрольованою. Сили противника продовжують свої намагання відсікти наші дороги постачання і пересування. Поки що сказати, що це йому вдається, я не можу. Тому от десь ситуація залишається такою ж стабільною, як і останні дні. В місті продовжуються численні обстріли, тобто місто продовжують так само нищити, ось, і безуспішно саме місто штурмувати. От десь ситуація поки що залишається такою самою стабільною. На якому з напрямків міста зараз найскладніша ситуація? Складна ситуація на північному напрямку, там ворог намагається відсікти одну з доріг і намагається її обстрілювати активно для того, щоб наші сили не могли пересуватися нею та відповідно там здійснювати ротації та підкріплення. Ось там, тому там найбільш, можна сказати, така ситуація напружена. Ось, але наразі це все контролюється нашими силами, тому сказати, що це завдає якоїсь серйозної небезпеки, то не можна сказати. Багато бійців з Бахмута говорять про те, що ворог намагається взяти в кліщі український гарнізон. Наскільки зараз це все близько до оперативного оточення? Загроза дійсно є, але насправді ні серед бійців, ні серед командування я не спостерігаю ніякої паніки чи тому подібне стосовно оточення. Тобто бійці абсолютно впевнено говорять про те, що ми, якщо потрібно, ми готові тримати Бахмут, скільки буде потрібно. Ось тому питання про оперативне оточення, тобто і перешкоджання як доступу наших військ до самого міста, це питання. Тобто, якщо буде прийнято рішення про те, що наразі стратегічно нам вже не потрібно так багато сил для того, щоб утримувати, то можливо, що і буде прийнято рішення про те, щоб виходити з міста. Але це не буде через те, що ворог там перерізав шляхи всі постачання, чи там, як говорять, взяв кліщі. Такого немає. Ми маємо достатньо доріг, достатньо можливостей, щоб і далі тримати місто, далі підвозити підкріплення, постачання і утримувати його. Як хлопці жартували вчора, поки ми не з'їмо всю їжу, яку ми сюди навезли, то ніхто нас звідси не виб'є. На вашу думку, чому все ж таки ворогу вдається просуватись? Це якась перевага в живій силі, їхня тактика чи якісь інші причини? Насамперед, чисельна перевага. Ворог останні місяці він зрозумів, що саме через це, через свою чисельну перевагу, йому десь і вдається якісь такі моментами локальні перемоги, але про це і говорять втрати, тому що втрати на цьому напрямку це 1-7, тобто ворог для того, щоб повільно метр за метром просуватися, він ці метри української землі встиляє своїми тілами. Тобто і навіть те, що ми десь робимо якісь стратегічні кроки локально, десь відтягуємося, то ми це робимо для того, щоб якомога більше втрат нанести ворогу і зберегти якомога більше свого особового складу. Тому це органічний процес, це як
Тобто ми зараз в стані мобільної оборони, так можна сказати, такої жвавої, яка постійно пересувається, десь ворог трішки просунувся, десь ми його відкинули, тому що в нас була така можливість. Тому наразі він тільки через свою чисельну перевагу десь і має такі якісь локальні перемоги. Але ціну він платить теж відповідно. Раніше ми постійно чули, що ось тіла вагнерівців навіть не забирають з поля бою. Дуже багато про це було інформації. Скажіть, будь ласка, зараз щось змінилося? Ні, не змінилося нічого. І десь зараз річка Бахмутка, можливо, буде ще ціле літо називатися річка Гнила Бахмутка, тому що скільки тіл буде їх ще там догнивати, то, на жаль, ситуація така ж, і вони намагаються саме зараз знову продовжувати завалювати тілами. Яке зараз співвідношення у вас по артилерії з противником? Важко сказати. Насправді, якщо порівнювати, так сказати, глобально, якщо говорити, то зараз уже у нас з артилерією краще, але все рівно сказати, що достатня кількість боєприпасів, то, на жаль, постійний голод боєприпасів, ми ще з початку вторгнення ми його маємо, ми його ніяк не можемо заповнити, а орки, слава Богу, вже вичерпують свої запаси, і обстріли надалі систематичні, але вони не настільки часті і не так багато, тому що я побував в подібній ситуації ще на Лисичанському НПЗ, коли теж Лисичанськ хотіли взяти так само в оперативне оточення, то якщо порівнювати, там шквал того вогню артилерійського був набагато потужніший. Тобто влітку, коли ти там можеш перебувати на позиції, одночасно прилітають і гради, і міни, тобто, і ти не можеш навіть відрізнити, де якийсь снаряд падає. Тут вже такого немає, але обстріли продовжуються доволі сильні. І ворог теж доволі активно застосовує авіацію. Як часто відбуваються ближні і стрілецькі бої, і хто ось з боку у росіян переважно? Це якась кадрова армія, мобілізовані, чи професійні, можливо, вагнерівці, чи непрофесійні вагнерівці? За останні дні порідшали їхні от саме штурми піхоти, але продовжують штурмувати це і як і з ЧВК «Вагнер», а також і саме кадрові військовослужбовці, от саме вони зараз беруть участь. Десь уже і локально і БМП застосовують, але теж вони наразі в них тактика саме живої сили. Яку тактику, ось ви кажете, що вони застосовують тактику живої сили, власне, можете описати, як виглядають ці штурми і як часто вони відбуваються? Зазвичай все просто, тобто вони не вдаються до якихось там хитрих тактик. Вони формують передові групи штурмові, які викликають на себе вогонь з позицій з наших. Це все супроводжує дрон з повітря, який координує їхні дії. І ще існує кілька наступних груп, які заходять з флангів або намагаються обійти наші позиції. Ось, і таким чином захопити їх з всіх сторін. Тобто бувають випадки, коли в нас на позиції може бути 5-7 бійців, а штурмувати може і 30, і 40. Тобто з такою чисельною перевагою, на жаль, дуже складно справитись, тому що коли ти береш на себе вогонь 10 бійців, ще 10 тобі заходять з одного флангу і 10 з іншого, це дуже складна ситуація. Тобто боремося ми з тим, що туди просто, коли такий відбувається штурм, то підключаються всі можливі засоби для того, щоб просто їх знищити. І подекуди отак, якщо
саме початок штурму притушити. Тобто, якщо вони понесуть втрати, то вони зазвичай втікають. Можете розповісти, що розповідають окупанти в полоні? Специфіка моєї роботи дещо інша. Я не беру участь там в штурмі позицій і рідко буваю там за переднім краєм, щоб там взяти полонених, ну і відповідно їх потім допитувати. Наразі ми працюємо, у нас крупнокаліберні кулемети і гранатомети. Ми на більш дальніх дистанціях намагаємося діставати ворогів. І відповідно маємо потужніші калібри. Тобто ми працюємо з найпотужнішою саме стрілецькою зброєю, крупнокаліберними кулеметами та 40-мм гранатометами. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який нещодавно перебував у Бахмуті, заявив, що ось Росія кинула на цей напрямок найбільш підготовлені штурмові загони ПВК «Вагнер». Що ви можете сказати, чи змінилось ведення бою у зв'язку з цим? Не змінилося, тобто, це їхній наступ систематичний, він вже триває доволі довгий час. І поки що можна сказати, що ця їхня тактика, вона вже не така є успішною, як це було в Соледарі, і їхній наступ значно сповільнився. Тобто десь відчувається, що вони втрачають сили. Ми всі надіємося на те, що ця виснажлива оборона, яку ми зараз в тому числі в Бахмуті тримаємо, що в подальшому вона перейде в наш український контрнаступ. Як погодні умови зараз впливають на ситуацію на Бахмутському напрямку? Ми бачили багато відео і фото, як топиться їхня техніка. Чи дійсно є проблемою це зараз для росіян? І чи все ж таки вони застосовують більше, частіше піхотні підрозділи? Що ви можете про це сказати? Та, є такі моменти. Буквально вчора спостерігали, як одна з їхніх БМП там на певній відстані загрузала в болоті посеред поля, і ми дуже хотіли її впулювати, але, на жаль, вона все ж таки виїхала і там вже не дозволяла дальність для того, щоб її вразити. Спостерігали те, як просто БМП через поле намагалася виїхати і просто пузом повзло по болоті, тому що провалювалося. Але, на жаль, і десь воно і впливає на нас також, тому що ми би мали більше можливостей десь маневрувати поза асфальтованими шляхами, але поки що дорога це не дозволяє, саме ґрунтова. Але наразі ми бачимо, що у нас погода значно поліпшилась, тому воно десь і грає проти нас і проти них також. Як почуваються зараз наші українські бійці на цьому напрямку, ваші побратими? Який у вас і в них моральний дух і мотивація? Почувають себе спокійно. Тобто я не бачу, щоб якоїсь паніки чи там розмов про те, що ми там потрапимо в оточення, ще щось. Навпаки, хлопці впевнено стоять і говорять про те, що ми можемо і готові тримати Бахмут скільки треба буде. Питання, чи потрібно це буде, тому що мета, як я це бачу, мета зараз основна утримання Бахмуту, це насамперед завдати ворогу якнайбільших втрат. Тобто максимально його виснажити, максимальних втрат йому завдати. Тобто саме такі стратегічні, стратегічна така мета його утримання. І надалі, наскільки командування буде вважати за потрібне, наскільки ми будемо його утримувати. Чи можете ви розказати про якийсь ваш найважчий бій, який вам запам'ятався? Найважчий бій. Я не скажу, що у мене персонально були якісь такі важкі, тому що я зараз займаюся тим, що керую саме розрахунками.
Але траплялися такі важкі події, хлопці були поранені під час боїв, які працювали на кулеметах, і контужені теж бувало. Ну, тобто, у нас специфіка роботи така, що ми маємо висунутись або з стаціонарної позиції, подавити ворога і знищити, який там проводить штурмові дії, на наші саме спостережні пункти і вогневі позиції, тобто саме передові. Ось ми маємо змогу працювати на велику відстань, там до 2 кілометрів, і відповідно звідти вражаємо ворога. Ну, на жаль, так буває, що коли відпрацювати ефективно, то вони у відповідь можуть там намагатися знайти, звідки ми працюємо, і тоді відкривають вогонь, в тому числі і з танка, і чи з артилерії. Ось, ну, от саме недавно був такий випадок, що почав працювати танк. Ну і вже коли змінювали хлопці позицію, наші кулеметники, то їх обстріляв танк, і було поранено кілька бійців. Ну, вони зараз відновлюються, уже з госпіталя рвуться в бій. Тому ось, ну, такий десь досвід боїв. На жаль, всі українці бачать, якою ціною дається оборона Бахмута. А чим для вас стало це місто, і як ви б його охарактеризували, символом чого він став для всіх українців? Ну, він сам насамперед зараз всі говорять про те, що Бахмут – це фортеця, це символ незламності. І для мене це насамперед символ того, що і символ мертвих росіян, тому що скільки їх реально при обороні цього міста, скільки їх перемололо, це, ну, це, мабуть, була найважливіша місія цього міста наразі. І я маю дуже велику надію, що в майбутньому саме ця місія дозволить нам вже ослаблених москалів десь вибити, в тому числі і з інших напрямків. На вашу думку, коли станеться перелам у російсько-українській війні на користь України? Що для цього має статися? Перелам, я вважаю, що насамперед та обіцяна техніка, яка в процесі постачання в Україну, саме БМП «Бредлі», танки західних зразків. Коли екіпажі цієї техніки будуть навчені, коли ця техніка буде повністю в Україні або більша її частина, то я думаю, це питання ще, мабуть, місяця, можливо, і півтора. І коли вони пройдуть злагодження в підрозділах і зможуть вступити в бій, тоді, можливо, станеться саме цей перелам. Тому що, ну, до того часу десь локально воно буде застосовуватись, але сказати, що це буде прямо переломний момент, я би не сказав. Але от є перевага цієї техніки, і коли наші хлопці, які воюють на звичайних пікапах, на радянських БМП, і вони це роблять, ну, віртуозно, то я думаю, коли вони отримують «Бредлі» і можуть працювати в з'єднаннях цілих цією технікою, то, ну, русні буде доволі тяжко. Тому десь я думаю, от коли будуть навчені от саме бійці, і пройдуть злагодження, і коли ця техніка вже в великому обсязі зможе вступити в бій, то я думаю, ми тоді зможемо добре їм завдати хорошого удару. Пане Сергію, дякую вам за оборону, за те, що знайшли час з нами поговорити. Віримо в Збройні Сили України. Дякую вам.